Сьогодні ми відповідаємо їм тільки Писанням. В Христові ми зробилися наслідниками Царства Божого, а тому вже не можемо служити цьому світові, тому що в Христові ми вчули слово істини, а благовістування відкрило перед нами то, що ми в таїнствах церковних і в календарі церковному маємо повноту реалізації наших духовних і релігійних переконань, котрі гарантовані Конституцією, гарантовані законом, але тільки не в Україні. Нам поставили претензію. І ми подумали, добре, судіть і переслідуйте нас, бо ми б мали більшу проблему, якщо б ми лишили старого календаря своєї релігії. В Закарпатті катастрофа, завжди знали. Якщо в Закарпатті пропаде православна віра, асиміляція наших людей піде самими бистрими темпами. Тільки восточний обряд і православна древня кирило-мефодіївська релігія з її церковно-слов'янським язиком, котрий майже ідентичний до живого русинського, заставляє нам, дає нам силу. Стільки людей, народів нас окружають, но ми всіх любимо, з усіма живемо мирно, но вместе з тим з ними не зіллялися, бо наша мова дуже близька до словацької, до давньопольської, до давньохорватської, до української, но схожість не є ідентичність, а тому обладає своїм церковним язиком, богослужебним, своїм календарем. Ми сьогодні кажемо: Господи, благослови нас, щоб був по празднеству Божої Матері, коли розпочалися всі ці реалізувати пророчества, коли в мір вийде Христос Спаситель, покличе нас бути учасниками Царства Божого, ми й ту і кажемо, якої благо нам родила Діва Марія. І у четвертій пісні у каноні до причастя, коли готуємося причащатися, є такі слова: «До нас прийшов не ходатай і не ангел, но сам Господь воплотився і спас всього ми чоловіка». Не серце, не якісь руки, ноги, всього чоловіка спас, возродив. І тепер ми, будучи возрожденні, маємо у істинній канонічній церкві істинні таїнства, благодатні, наповнені сили Божої, ми й тут тепер розуміємо, якої благо держатися віри не просто якимось крайнім незрозумілим фанатизмом. У православних фанатизм відсутній. Ми зато держимося віри православної, що вона є спасительна. Чоловік зато держиться розетки, в котрій є електрика, бо вона дає енергію. Люба друга розетка, красива, японська, китайська, а якщо в ній енергії не є, там нічого підключатися. А нам кажуть: ви від'єднайтеся від електрики, підключайтеся до розеток, в котрій енергії не є. Ми їм відповідаємо: самі підключайтеся, а ми держимося того істочника благодати Божої, ім'я котрому Церква Христова, бо ми спасені кров'ю Христа Його, коли Господь возніс наші гріхи на древо Христа, даби ми, збавивши з гріхов, жили вже для. Нам принесли віру з Кирила Мефодія, з центру Європи, де ми тепер живемо, де тепер оберігаємо свою віру, бо лише так поступаючи, і регіон цілий держимо в істинній древній вірі, а в вічності віруємо, що цей регіон під Карпатами у більшості, може і в своїх більшості людей, і буде мати благословення неба, наслідувати більшості людей наших Царство Божие. Амінь.